Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покас із сурдоперекладом Ольга Рибак. Коротко про головне. На користь вкладників та задля фінансової стабільності Петро Порошенко підписав закон про заборону дострокового зняття депозитів. На варті слова та інформації в Україні відзначають День журналіста. Про спорт. Подільські волейболісти здобули перемогу на 12-й літній універсіаді. П'ятеро дітей постраждали в аварії поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. На автодорозі Житомир-Чернівці водій мікроавтобуса під час обгону зіткнувся із автомобілем, що мчав на зустріч. У салоні бусу перебувало п'ятеро дівчаток. Найстарші із них 15 років, наймолодші – 4. Двоє дітей із черепно-мозковими травмами госпіталізовані до Кам'янець-Подільської міської лікарні. Одна із швидких, які їхали на допомогу, теж потрапила у ДТП в Кам'янці-Подільському. На одному із перехрест її не пропустив водій легкового авто. Тут ніхто не постраждав, повідомили у прес-службі обласної міліції. Днями президент Петро Порошенко підписав закон про заборону дострокового зняття депозитів задля стабільності у банківській системі України. Але новий закон допоможе не тільки фінансовим установам, він буде корисним і для самих вкладників. Чим саме, у фахівця дізнавався Кирило Фільчаков. Протягом останніх півтора роки українські банки потерпають від значного відпливу грошей. Пов'язано це з тим, що через нестабільність в Україні довіра до фінустанов зменшилась, і багато вкладників намагаються забрати свої кошти. Цікаво те, що достроково знімати строкові депозити раніше було дозволено лише через недосконалість діяльності банків, пояснюють економісти-теоретики. Говориться, що це строковий депозит, в той же час людина може його зняти достроково. На Заході є чітко розмежовано види депозитів, які є достроково, можуть зніматися, є строкові і є за вимогою. Таким чином, на сьогоднішній день склалося так, що багато депозитів з банківської системи забирають. Щоб припинити відплив депозитів, і був прийнятий новий закон. Але, за словами фахівців, він буде корисним не тільки для банків, але й для вкладників. Банківська система виграє в тому, що більш-менш стратегічно можна планувати насиченість коштами саме банківської системи. Тобто немає ризику, що ось в будь-який момент ці гроші вкладники заберуть. В той же час людина, яка вкладає кошти, людина, підприємство, вони будуть також розраховувати на те, що вони знають, вклавши кошти, за вимогою, банк не має жодного права відмовити в видачі цих коштів. Крім того, ті, хто поклав гроші на депозит до набрання цим законом чинності, матимуть право і надалі достроково знімати депозити. Плюс до того, кожен буде для себе вирішувати, якщо ви хочете вкласти гроші під більші відсотки, то тоді це дійсно має бути строковий депозит. Тобто ви отримаєте більше від того, що ви все ж таки певний термін часу надасте ці кошти банкові. Якщо ви переживаєте за ці кошти, чи ви хочете за вимогою кожен раз собі зняти, то відповідно будуть низькі відсотки. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску. Четверта влада святкує. 6 червня своє професійне свято відзначають журналісти України. Усе почалося із глаташаїв, кур'єрів, геральдів та вісників, які зачитували укази та промови. Своїм корінням журналістика сягає далекої епохи середньовіччя. Усне поширення інформації набувало різних видів. Але здавна справжнім журналістом вважали людину, яка має талант побачити зерно в інформаційній полові буденності і донести його до інших. Головне – об'єктивно та оперативно. Першою газетою, що відповідає нашим сьогоднішнім уявленням, стала львівська газета «Делеополь». Вона видавала щотижнево впродовж 1776 року французькою мовою. Нині українська журналістика охоплює усі регіони нашої країни – від сіл та селищ до мегаполісів. Та налічує безліч періодичних видань, телеканалів та радіостанцій. У переддень професійного свята роботу «Акул-пера» відзначили і в обласному центрі, і на обласному рівні. Цей день ми раді шанувати вас, людей, які завжди перебувають у вигляді подій і без перебільшення творять літопис Подільського краю, всієї України. Вам доводиться тримати в руках пульс, руку на пульсі. Якість роботи інформаційного простору, його суспільна користь залежить саме від журналістів. Ви розумієте значення і вагу достовірної інформації, ви формуєте громадську думку та творите майбутнє своєї країни. Ті, хто звик бути поза кадром, зізнаються.
Я зрозуміла, що я дуже боюся камери. Так, майже як у сюжеті кроліки, та не тільки це анеміг. Тележурналістика мені подобається чи не найбільше, тому що це можливість не тільки словом показувати інформацію, а ще й зображенням. І мені здається, що я себе знайшла, я дуже щаслива з цього приводу. Ну, мені бажалося приймати участь у будуванні сучасного суспільства, а сучасне суспільство, воно неможливе без таких незаангажованих новин. Тому я хотів брати участь у будуванні цього суспільства і доносити до людей такі незаангажовані правильні новини. Журналістська кар'єра Ярослави Іщенко розпочалась зі спортивних новин. Сьогодні вона ведуча телепрограми «Спорт-підсумок» на нашому телеканалі. Не шкодую про свій вибір, тому що кожного дня я спілкуюся з цікавими людьми, дізнаюся щось нове. До того ж, я працюю в дуже гарній команді. Ось, тому моя професія приносить мені тільки задоволення. І сьогодні я продовжую працювати в спорті, тому що кожного дня дізнаєшся щось нове, цікаве, про нові досягнення, пишаєшся своїми краянами. Дізнаєшся про нові рекорди, хочеться про це написати, повідомити людям, щоб вони також знали про своїх героїв. Журналіст – це такий собі санітар суспільства. Сьогодні подавати інформацію об'єктивно часто буває і небезпечно. Йдеться як про резонансні журналістські розслідування, так і інформування суспільства про події в гарячих точках. Ми продовжуємо відстежувати подробиці, пов'язані із резонансною подією – вбивством головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольги Мороз. Нагадаємо, 15 березня кореспондентку знайшли мертвою у її ж власній квартирі із ознаками насильницької смерті. Така подія – вбивство журналіста на Хмельниччині за роки незалежності – сталася вперше. Як просувається слідство? Про це ми у черговий раз запитали у правоохоронців. Від часу вбивства минуло 3 місяці. Справу розслідує кілька десятків правоохоронців. Тривалі судово-медичні експертизи та 3 версії злочину – вбивство на побутовому ґрунті, з корисливих мотивів і, насамкінець, вбивство через професійну діяльність. Чи просунулося слідство від березня хоч на міліметр? Про це ми запитуємо у начальника управління МВС у Хмельницькій області. Розкриття вбивства головного редактора Нетішинської газети «Нетішинський вісник» перебуває у мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Є декілька версій, над якими ми працюємо, і є в мене сьогодні підстави вважати на те, що найкоротший термін часу вказане вбивство буде розкрите. Поки українська міліція розслідує, російські журналісти вже винесли свій вердикт. Мовляв, в Україні вбивство журналістів не виняток, а закономірність. Ні дня не проходит, чтобы на Украине не гибли люди, не просто не согласные с действующим режимом, а честно заявляющие о своей позиции. Не росіянам, звичайно, бо не нашим російським колегам говорити би про такі речі, тому що коли ув'язують просто загибель за нез'ясованих обставин кількох людей, які просто належать до журналістської професії, ну, ви знаєте, це просто свідома, спеціальна така пропагандистська акція. У самій Росії незаангажованих представників четвертої влади не надто поважають. Ось кілька тільки найгучніших подій. У березні 1995 року вбито телеведучого та першого генерального директора ОРТ Влада Лістєва. За 5 років і знову ж таки у березні дивна авіакатастрофа, що забрала життя політичного оглядача Артема Боровика. Кореспондент займався збором засекречених біографічних даних про Володимира Путіна. У 2006-му у ліфті будинку застрелили відому журналістку та правозахисницю Анну Політковську. Загалом же, починаючи з 1991 року, у Росії вбили більше як 300 журналістів. Мені здається, що наші люди вже досить досвідчені для того, щоб відділити зерно від полови, щоб розібратися в цих ситуаціях, щоб ніколи не ставити поряд такі світлі імена, скажімо, як Ольга Мороз. І такі, як на мене, темні постаті, як Бузина чи Калашников.
Це заслужений журналіст України Світлана Кабачинська, близька знайома вбитої нетішинської журналістки Ольги Мороз. Називає загиблу надзвичайно світлою людиною та вважає, громадськість має постійно контролювати хід розслідування справи. Хотілося, щоб усі місцеві засоби масової інформації, вибачте, щодня смикали нашу міліцію, запитуючи, як просувається слідство у справі Ольги Мороз. Тепер, коли українське суспільство пережило революцію гідності, до роботи журналістів особлива увага, як зрештою і до роботи міліції. Тож є надія, що справа про вбивство Ольги Мороз не перетвориться на так званий висяк. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Ця служба небезпечна і важка, а подекуди буває і смішна. Або за лаштунками творчого інформаційного процесу. Впередень професійного свята, Дня журналіста, творчий колектив «Поділля-Центр» відхиляє завісу таємничості і запрошує вас на телевізійну кухню. Далі – перші проби ведучих, невдалі – стендапи, особливості знімального процесу. Словом, усе те, що залишилося за кадром. Усім привіт! Це «Фреш» – програма молодих, активних та енергійних. Не спіши. Я слов мовчу. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. До прикладу, у Польщі правоохоронці не гребують таким методом, як провокація хабара. Даю. Можна? Там тільки не сміхи. Зіткнулися одразу три автомобілі. ВАЗ-2109. Що? 26-го? Ні. Кого? Коли? Пирогівці. Пирогівці. Що, я думаю, на спорудження Пирогівці? Доброго ранку, я знову жлю. Боже, у мене не виговарюються слова. Свої ранкові привітання, доброго ранку, я шлю знову. Боже! Гать! Для цього у нас навіть є спеціальна фраза. Спеціальна. Арт-колаж в нашому... Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. О, Боже, який мужчина! Улюблена. Терпіти не можна. Яблочко. Протягом 3 днів фестивалю на гостей чекає просто безліч майстер-класів. Блін. Знайся мені, та-на-на-на-на, звідки в тебе ті чари? Юлій Цезар, Ромі. Як повідомили у прес-службі міськвиконкому, цього літа майже 6 тисяч юних жителів Хмельницького зможуть відпочити та оздоровитись у міських таборах. Арт-колаж в нашому місті проводять вже втретє. Цьогоріч... Пожежу гасили усім миром разом із надзвичайниками місцеві жителі рятували церковне майно, допомагали вогнеборцям. Камера як там? Вище, все вище. Вітаю! На телеканалі «Поділля-Центр» програма «Профстайл». Арт-колаж в нашому місті проводять вже втретє. Цьогоріч організатори обіцяють ще більше. Блін. Червону руту не шукай вечорами. Ми були дуже раді провести цей ранок з вами. Ми в гарному настрої, а ви? –
У переддень професійного свята журналісти обласної газети «Подільські вісті» відкрили меморіальну дошку і вшанували пам'ять колеги Сергія Хмиза. Саме він найдовше пропрацював на посаді редактора цієї газети, яка спочатку мала назву «Радянське Поділля», а потім була перейменована у «Подільські вісті». Талановита і щира людина, справжній професіонал, принциповий керівник – так сьогодні згадують про Сергія Васильовича газетярі. На будівлі видавництва «Поділля» з'явилася ще одна меморіальна дошка. Саме тут і дотепер працює редакція обласної газети «Подільські вісті», історія якої розпочалася майже століття тому. Найдовше у керма відомого в краї видання стояв Сергій Васильович Хмиз. Саме за його керівництва, яке припало і на тоталітарні радянські часи, газета процвітала. Усе завдяки особистим якостям і таланту очільника Сергія Хмиза. Сергій Васильович, ви знаєте, всі тут ветерани, не будуть збрехати, умів знаходити завжди компроміси, знаходити там, де завжди була якась конфліктна ситуація. Тому що робота в ті компартійні часи була досить складна і, скажімо, напружена. І Сергій Васильович завжди знаходив компроміси, розв'язував ці конфлікти на користь нашої газети. Це був осередок справжньої демократії. Всередині нас не було ніколи ніяких там, значить, табу, не було ніяких заборон. В самому колективі панувала, значить, життєрадісність, дружні шаржі, жарти і інші, випускалася стіна газета. Ну, от одне слово, журналісти жили однією сім'єю. На відкриття меморіальної дошки на честь Сергія Хмиза прийшли і ветерани газетярської справи. Саме вони працювали пліч-опліч з Сергієм Васильовичем і добре пам'ятають, якою щирою і чуйною людиною був їхній редактор. З якою теплотою згадуємо дні, коли жили ми, працювали дружно. Тепер іде війна, і хлопці молоді нас захищають там і гинуть мужньо. І з болем серця промовляємо в цей час. Слава героям фронту бойового! Сергій Васильович, ми пам'ятаємо вас. Герої ви справжні фронту трудового. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Далі у «Подільській панорамі» про таке. Історія в документах і світлинах. У Хмельницькому триває експозиція, присвячена Українсько-Польському Союзу 20-го століття. Про спорт. Подільські волейболісти здобули перемогу на 12-й літній універсіаді. За нашу і вашу свободу. Історичну експозицію, присвячену Українсько-Польському Союзу 20-х років минулого століття, привезли в Хмельницький. Навесні 1920 року Польща стала єдиною державою, яка надала збройну допомогу Українській Народній Республіці в боротьбі із більшовиками. Уряд Йозефа Пілсудського підписав міждержавну угоду, знану як Варшавський договір, із головним отаманом УНР Симоном Петлюрою. Того ж року польсько-українські війська рушили у спільний похід, аби визволити Київ від більшовиків. Історію, збережену в документах та світлинах, бачила наша знімальна група. Експозиція «За нашу і вашу свободу» присвячена спільній збройній боротьбі за незалежність українського та польського народів у 20-х роках минулого століття. Ця проблематика, яку довгий час висвітлювали досить суб'єктивно і заангажовано, з появою нових джерел та нових досліджень, отримала іншу оцінку. Голова клубу польсько-української дружби Казимир Поліц запевняє, саме завдяки цій виставці хмельничани матимуть змогу краще ознайомитись з основними дієвими особами того часу, побачити хід військових операцій, оцінити наслідки як радянсько-польської війни, так і Українсько-Польського Союзу. Ця виставка дуже хороший шаг в ознайомленню українських молодих людей, прежде всього, і теж общества українського, о совместній боротьбі поляків і українців, о свою незалежність. Історія взаємин поляків та українців представлена більш ніж в 30 великомасштабних двомовних стендах. На кожному з них унікальні світлини з архівів, плакати та документи початку 20-го століття, які протягом року спільними силами збирали українські та польські науковці. Виїздили до Любліна, Варшави, Кракова, збирали ці документи. І спільно з Інститутом народної пам'яті В'ятровичем підготували оцей проект.
Окреме місце в експозиції присвячено очільникам двох держав – маршалу Йозефу Пілсудському та головному отаману Симону Петлюрі. Експонуватимуть історичні плакати протягом тижня в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Після Хмельницького виставка помандрує до Львова. «Природа України очима дітей Хмельниччини» – обласний конкурс із такою назвою вдруге зібрав дитячі роботи на екологічну тематику з усіх куточків краю. Понад 350 творчих доробків висвітлюють стан довкілля, дослідницьку та природоохоронну роботу. Урочисте нагородження переможців конкурсу приурочили до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища, який щорічно відзначають саме 5 червня. Із юними та творчими любителями природи поспілкувалася Світлана Золота. Зовсім неочікуваною стала участь в екологічному конкурсі для Даші з Волочиська. Дівчинка на занятті з малювання розфарбувала гарбуз, який в подальшому і приніс їй не менш несподівану перемогу. Вчителька просто взяла, була робота, але я не знала, що ця робота йде Хмельницька. Я малюю природу, дерева, ну, квіти, море, все таке, і гори. А от Михайлик з обласного центру вже не вперше бере участь у подібних змаганнях. Каже, малювати дуже любить, особливо природу. А екологічний конкурс – чудова нагода продемонструвати свої здібності. Я займаюся там з мамою, малюємо всяке там море, кити, білочка така малюємо. Маргарита з Нової Ушиці не з тих, кому до вподоби байдикування. Школярка навідує одночасно кілька гуртків. Я люблю малювати природу. Ну, сім'ю. Дуже люблю перемагати, та й тому взяла у цьому конкурсі участь. Дівчинка, як і решта учасників, по-дитячому, але розуміє, що таке навколишнє природне середовище і як його треба берегти. Для мене природа – це ліс, звірі, вода, повітря, сонце. Потрібно не смітити. Я поливаю квіти, не розкидаю нічого. А загалом на конкурс подали свої роботи, а це доробки, малюнки та фотографії, понад 350 школярів краю. Найкращі автори отримали грамоти та подарунки. Зникла людина. 25-річного жителя села Заставці Старосинявського району Віталія Поліщука востаннє бачили ще 29 травня. Того дня чоловік виїхав з дому на скутері та досі не повернувся. А його транспортний засіб згодом знайшли працівники міліції поблизу села Мацьківці Хмельницького району на дорозі, що веде до Тернополя. Саме там Віталія Поліщука бачили востаннє. Міліція просить повідомляти будь-яку інформацію про місце перебування чоловіка. Також правоохоронці попереджають, Віталій Поліщук може поводитися дивно у зв'язку із хворобою. Волейболісти Хмельниччини повернулися із перемогою із 12-літньої універсіади, що днями закінчилася у Сумах. Золото краю принесли вихованці Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. На майданчику подоляни обіграли досвідчених суперників із Сумської, Рівненської та Чернігівської областей. Як проходили ігри, що попереду чекає на чемпіонів, дізнавалася Ярослава Іщенко. Волейбольні баталії тривали 3 дні, у кожен з яких наша команда цілеспрямовано йшла до перемоги. Перший день ми зустрілися з командою Суперліги Чернігова. Виграли 3-0. На другий день іграли з командою місцевою Суми Хімпром. І виграли 3-2. Місцева команда, дуже важка була ігра, але перемогли. І третій день. Іграли з Рівненською областю, виграли теж 3-0. Стати чемпіонами було нелегко, та зустріч із сильним суперником лише додавала наснаги. Тренер переможців запевнив, хлопці показали гарну гру. Як підтвердження, титул лідера та перше золото з Універсіади України. 3 перемоги досить сильні, тому що це фінал. І ми досить пристойно представили свою область, свій вуз у 12-літній універсіаді. Дуже задоволений, хлопці задоволені. Звичайно, це вперше цим титулом ми не володіли. Ми були другими в 13-му році в Чернігові, поступили з Чернігова, а це перший раз, що ми стали чемпіонами України. Довгоочікувана перемога вже в кишені, а попереду нові старти. Наступний крок – Південна Корея, Всесвітня універсіада. Буквально 15 червня будуть збори. Я думаю, що 4-5 студентів попадуть в склад збірної України. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску. На цьому подільська панорама завершується. На все добре.
6 червня на Хмельниччині синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 8-13, в день 23-28 градусів вище нуля. У Хмельницькому повітря вночі прогріється до 10-12, в день до 24-26 градусів. 7-8 червня збережеться погода без опадів, температура повітря дещо підвищиться. 9-10 червня місцями можливі невеликі короткочасні дощі.